Зараз знайшов майстра Дмитра з Старої Ушиці. І от вже декілька вечорів він вирізає цього діда Гурая, засновника села Гураївки. Ми його поставимо на вході. От на цьому посуху буде висіти такий ліхтар, а ззаді буде схована сонячна панелька невелика. Експерт з розвитку туризму в громадах Сергій Толстіхін показує скульптуру з колоди, яку встановив на садибі в селі Гураївка. Тут він разом із дружиною Юлією Мазур облаштував дім мандрівника. У його дизайн подружжя вклало досвід веломандрів більше як 30 країнами світу. Нині, каже Сергій Толстіхін, приймають на садибі друзів і туристів. Будиночок купився, можна сказати, абсолютно випадково. Ми коли робили першу версію карти легенди Понезія, декілька разів сюди приїжджали, і ця територія нам дуже сильно якби сподобалася. Ми відчули щось таке, знаєте, то, чого немає на інших, безумовно, теж дуже гарних територіях. Тут кажу, що це місце сили, оця сила, вона якась така дійсно тут лоскоче, якби серце, воно щось тут є. Дім мандрівника позначений на мапі «Легенди Понизя» – туристичній мапі Староушицької тергромади, яку Сергій Толстіхін створив із командою 3 роки тому. Цьогоріч мапу оновили, назвали «Легенди Понизя 2.0» і встановили в різних куточках громади. Одна з туристичних мап розташована на в'їзді до села Грушка. Ініціатива цієї версії походить від 2 людей – мене і Ігоря Вишемірського. Плюс в нашій команді, по суті, вся селищна рада, всі туристичні активісти. Так що це наш такий спільний продукт. Це досить зручно для людей. Люди користуються з того досвіду, що ми вже бачили. Люди користуються, тому в цьому році ми оновили для того, щоб люди, туристи, які приїжджають, більш їм було легше, зручніше бачити і доїжджати до наших туристичних локацій. Мапа зручна в користуванні, каже Сергій Толстіхін. При її створенні врахували все, що необхідно знати туристу. Ми винесли 4 категорії, що подивитися, і ми конкретно з телефонами винесли інформацію. Тобто людина може дзвонити і вже домовлятися про візит. Де зупинитися? Обрали ряд садиб, які виявили бажання, і теж до них є контакт. Можна подзвонити і домовити за нічліг. Де перекусити місця і корисні місця. На мапі позначені 12 найцікавіших, на думку розробників, туристичних місць. Загалом, за словами Сергія Толстіхіна, в Старушицькій тергромаді їх понад 500. Це унікальна криничка, так звана криниця мурованого типу. Зазвичай ми знаємо, які криниці. Коли виривається колодязь, так, і, наприклад, корбою ви викручуєте. Або журавлі. А це така криниця, вона вимуровується, такий басейн, і вода одразу тут. І характерна риса те, що коли більше води, вона тут стікає весь час. І там нижче, отут підходить і худоба напувалася колись водою. За словами Сергія Толстіхіна, Старушицька громада, яка знаходиться на березі Дністра, популярна серед туристів. Для хорошого, ефективного функціонування суспільства людям потрібен відпочинок. Натомість я відділив би той туризм, який є з елементами, знаєте, такої дурості певної, веселощів, дискотек. Оце, звісно, треба відсторонити. Але пізнавальний туризм, в цьому нічого поганого немає. Сергій Толстіхін каже, в тергромаді постійно з'являються нові місця, цікаві для туристів. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.